Мене одне запитання і до міського голови, і до Дубровицької райдержадміністрації. Існує така проблема, що значна частина талановитої молоді поступає на навчання в великі міста, а потім сюди, на жаль, не повертається. Тому я хочу запитати, можливо, є якась програма підтримки молоді, щоб заохотити їх саме жити і працювати у нашому регіоні на благо міста, на благо району? Розкажіть, будь ласка, яка робота ведеться в цьому напрямку? Дякую. Ну що? Пане Богдане, дуже важко працювати, тому що не вистачає робочих місць. Але я вам скажу, що я у квітні місяці збирав молодь. У нас є молодіжний альянс, така організація, молодь. І я з ними спілкувався. Я кажу, хлопці, дивіться, якщо в мене є, ви з вищого освіти, якщо є якась посада, я не кажу, що вона є, але якщо вона виникне, посада, якийсь вакант і так далі. Ви б пішли до мене, наприклад, якимось майстром спочатку, щоб Конько працював на підприємстві нашому комунальному. Я казав, це майбутній керівник. Ну, він потім щось передумав, так? Передумав. Я не знаю чого, але передумав. І коли я їм запропонував, що дивіться, мені треба, щоб в мене підбір кадрів був. Ну, а яка зарплата? Ну, 2000, кажуть, 2,5. Вони сказали. Поки в нас є де заробити, ми на такі гроші ніхто не піде. От і все, відповідь. Панове область, верніше, районні чиновники. Ну, ви ж всі прекрасно розумієте, що кожен хоче мати собі престижну професію. Для всіх робочих місць в районі не вистачає. І кожен, хто з того, як кажуть, нашого забитого поліського села, хоче вирватися в великі міста, мати престижну роботу і відповідну зарплату. Якщо взяти, нас дуже багато вчаться на лікарів, на вчителів. Ну, робочих місць не вистачає, дійсно, тому що йде скорочення населення і скорочення лікарняних. От зараз у нас йде скорочення по лікарні, знову ж. З яких це пір на Дубровичині почало менше дітей народжуватися? Ну, лякаєте мене прямо. Менше, так. Статистика про це говорить. Тому, ну, вихід тільки на державному рівні підтримки. Ну, панове, я послухала ваші відповіді, якщо чесно, ну, от секундочку, якщо можна. Ну, виходить так, що от насправді, правду кажуть, люди не йдуть працювати офіційно, а йдуть, ну, копати, мити бурштин. Правильно? Ну, я кажу, Роман працював у комунальному підприємстві, тиждень тому звільнився. Ну, якщо 2,5 тисячі гривень зарплата не влаштовує.